На пасхальні свята з промотуром до Києва приїхали учасники Євробачення від Британії. Чоловічий квартет «Лу», відомий своєю піснею з Елтоном Джоном, і виконавці затягнули на благодійному дитячому фестивалі «На зустріч мрії». Діти і сиротинці були просто у захваті від зірок, а ті під оплески заспівали і свою нову композицію, яку виконують на Євробаченні. Міку Ньютон провели на Євробачення, а самі на українську сцену. У Києві ще одні учасники європейського конкурсу «Гурт Блу». Чоловічий квартет співатиме за Британію. В Україні на пасхальні свята якраз презентують конкурсну пісню. Тому після свята з журналістами вітаються традиційно по-нашому. Свою нову пісню «Блу» презентує просто на благодійному дитячому фестивалі. Кажуть, дітям із незахищених сімей особливо важлива підтримка. На запитання про промо на дітях трохи ображаються. Кажуть, коли вирішили виступити на фестивалі, про піар думали в останню чергу. Доброчинність для них за честь. Коли йдеться про дітей, остання думка про піаритися на цьому. Коли ми грали на піаніно, до нас підійшли двоє діток. Ми тоді подумали, чому б не зробити їм приємно. Виступ британці починають своїм найвідомішим хітом. Саме її було виконали 2002-го разом з Елтоном Джоном. Тоді композиція просто порвала всіх. Тижнями очолювала світові чарти. Однак потім була 4-річна перерва. Кожен з учасників гурту пробував себе у сольних проєктах. І ось нарешті вони знову разом, аби стати кращими у Європі, і презентують свою конкурсну пісню. Правда, у Києві у трохи українізованому варіанті. І вже після виступу зізнаються, конкурентів на цьогорічному конкурсі у них немало. Тому, незважаючи на всі заявки на перемогу, задоволеними залишаться, навіть якщо потраплять у першу п'ятірку. Хорошого результату бажають і нашій Мікі Ньютон. Міка Ньютон – прекрасна дівчина, дуже гарна і з прекрасним голосом. Бажаю їй удачі. Олеся Комарницька та Віктор Шевченко. Факти. ICT.